Сьогоднішні гості в Гуфі-центрі – дошкільнята з батьками. Екскурсія починається з медійного залу, відвідувачі дізнаються світову історію сміття. Наступна – зала сміттєвого жаху, в якій ілюструються результати неправильного поводження з відходами та забруднення довкілля. Вже в залі розумного поводження з відходами діти мають змогу потренуватися сортувати сміття, розкласти по спеціальних контейнерах іграшкові овочі, фрукти, пластикові пляшки та папір. Далі – компостування, де вчать отримувати добриво і зрештою рослин та демонстрація роботи сміттєпереробного комплексу. Після екскурсії спілкуємось з малечею. Чотирирічна Віка розповідає, вже вчиться сортувати сміття. Ми тільки сміттєю. Для чого? Викидати речовини, які це нам погані. А що буде, якщо смітити? Буде дуже погано і буде шкодити вашому здоров'ю. Чотирирічний Діма прийшов на екскурсію з братом і батьками. Що сміття? За його треба сортувати, прибирати. А чому треба прибирати? Бо воно зашкоджує землі. Його батько Олександр розповідає, з родиною до сортування сміття прийшли поступово. Напевно, з років 15 десь. Тобто, ми як на дачі поселилися в себе в Хмельницькому, на власному будинку, так і з тої пори ми почали сортувати. Ми не хотіли вивозити, виходить, всі відходи в одне місце. У нас була можливість поставити окремі баки в себе на подвір'ї, і ми зайнялися цим. Екскурсії, на яких вчать поводитися з відходами, підходять всім віковим категоріям, каже представниця Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каретун. Для дітей це відбувається в ігровій формі. У нас був захід екоадаптація, це суто був захід для внутрішньопереміщених осіб, де ми їм розповідали, які екозвички є в хмельничан, як ми тут сортуємо відходи, як працює екобус чи центр управління відходами. Також час від часу проводимо кіноперегляди та мультикоперегляди. За словами Світлани Каретун, Гуфі-центр для відвідувачів відкритий з понеділка по суботу. Діана Колесник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.